2014 року, ну так трапилось, коли ми в гнитві за результатом приймали законопроекти, які порушують основний закон. Ви зараз говорите про електронне декларування, а ви забули про медичну реформу. Безкоштовну медичну реформу скасували. А ви забули про трудовий кодекс, де ми повністю скасували вихід на пенсію людям заднім числом. Тобто шахтарі працювали, знали, що вони працюють на забруднюючій професії, а їм сказали, ні, тепер ви будете працювати 30 років. Хоча по закону вони мали це робити там 15. А ви забули про пенсійну реформу, де відразу на 10 років підняли пенсійний стаж. І ми про це ж говорили, що це порушення основного закону Конституції. Неможливо задніми датами змінювати законодавство. Те ж саме відбулось і з електронним декларуванням. Я тут повністю погоджуюсь. Є політична площина, і всі ми розуміємо, що в політичній площині чиновники мають декларувати. Цей реєстр має бути, і це нормальна антикорупційна політика. З цієї точки зору я погоджуюсь з колегою, коли ми мали сісти і повністю прийняти закони, які б виправили дану ситуацію. Батьківщина запропонувала відразу два законопроекти, де виправити відповідну ситуацію. А тепер є технічна площина. А що ми будемо робити з усіма іншими законами, які ми приймали в гонитві за результатом? Медична, пенсійна, трудовий кодекс і так далі. Земельна реформа. Це теж буде на виході. Оце є глобальна і колосальна проблема. Тому що, борючись за безвіз або за якісь там ефемерні кошти МВФ, ми повністю порушували основний закон Конституції. Основний закон, який є в Україні. В цьому є велика проблема. І тут ми побачимо розподіл людей. Одні, які технічно бачать порушення і звертаються. Отут є депутати, які підписували одне подання. Я підписую по медичній, по пенсійній і по трудовому кодексу, в тому числі, як і мої колеги з Батьківщини. І я впевнений в тому, що коли буде і по землі ми теж саме робили. І я впевнений в тому, що коли Конституційний суд прийме законне рішення, такий же буде галас. А хто цей галас робить? Ті, які торопили тодішню владу приймати закони. Вони не зважали на основний закон. І це є проблема сьогоднішнього законотворчого процесу і фактично те, що ми з вами наробили з 2014 року.